Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. У Миколаєві триває ремонт площі Соборної. На Миколаївщині вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом, є травмовані. У обласній лікарні відбулись навчання рятувальників. Станом на сьогодні на Соборній площі прокладено всі комунікації та покладено 98% гранітної плитки. Всередині жовтня планують запустити фонтани. Водопровод, каналізація, лівнівальна. Водопровід, каналізація, зливна каналізація, все освітлення, яке буде вже потім по опорах проходить під землею, вже все готово. Вся площа забетонована, заармована і встелена вже практично весь граніт. 98% граніту вже лежить на площі. Фонтани ми плануємо запустити в середині жовтня, так як вся техніка, яка повинна запускати воду, фонтани, все, вони приходять в кінці вересня, і нам треба 2-3 тижні для того, щоб монтувати і запускати вже фонтани. Нагадаємо, підготовку по реконструкції Соборної площі розпочали 3 червня. Згідно з проєктом, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. Із міського бюджету на реконструкцію запланували 88 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію Соборної площі планували до 9 вересня. Сьогодні на трасі Ульянівка-Миколаїв поблизу села Баловне, що у Новодеському районі Миколаївської області, зіткнулися мікроавтобус та вантажний автомобіль. Водія «Мерседес» затиснуло конструктивними елементами автомобіля. Далі – пряма мова речниці Нацполіції Антоніни Лашти. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир мікроавтобусу госпіталізовані, а керманич вантажівки зазнав незначних тілесних ушкоджень. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Усі обставини та причини автоаварії встановлюються. Наразі на місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група поліції. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія мікроавтобусу. Його разом з пасажиром передали медикам. На місце дорожньо-транспортної пригоди виїхали бригади центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Лікарі негайно надали всю необхідну першу медичну і домедичну допомогу, і 2 пацієнтів було транспортовано до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. 2 пацієнти там зараз знаходяться, це 2 чоловіки, один в стані середньої важкості, у нього забої та садна. Інший пацієнт, теж чоловік, він у важкому стані. У нього політравми, стан його оцінюється як важкий. Зараз медики надають усю необхідну медичну допомогу для того, щоб пацієнти якомога скоріше стали в строй і одужали. Водієві вантажівки працівники медслужби надали першу допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився. Сьогодні у Очакові розпочався дводенний всеукраїнський форум громадських об'єднань учасників війни. На захід приїхали 170 людей з 19 областей України, зокрема керівники обласних та районних організацій, представники волонтерського руху, міжнародних фондів та безпосередньо учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Основною метою форуму, який в Миколаївській області відбувається вперше, стало обговорення соціальної активності ветеранів, процесів їхньої адаптації, а також презентації ветеранських проєктів. Більше подробиць дізнаєтесь завтра з сюжету Катерини Балеєвої та Василя Філімона. В різних областях, в різних регіонах є різний досвід. І десь він успішний, десь неуспішний. І дуже важлива комунікація між ними для живого обміну і для втілення цього досвіду, який є в Миколаєві успішний, його передавати на іншу область і навпаки. Суперуспішний кейс – це літній відпочинок для учасників АТО тільки в Миколаївській області. Бюджет оплачує можливість відпочити як учаснику АТО, так і членам його родини. А тільки в Миколаївській області учасники АТО отримують допомогу на відкриття власної справи. Тільки в Миколаївській області учасники АТО мають можливість поставити імпланти і дороговартісне зубопротезування від бюджету. І таких кейсів у нас дуже багато. І важливо, і радісно, що ми це можемо показати іншим областям. Сьогодні у кінотеатрі «Батьківщина» стартував показ художнього фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас».
Старший солдат 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Сергій Трачук прийшов подивитися фільм разом з дружиною Наталею. Ну, по-перше, цей фільм дуже багато значить, принаймні для мене. Я ось 3 роки вже служу, і багато наших хлопців полягло. І ось хотілося б подивитися, як в Іловайську. Я в Іловайську, звичайно, не побував. Хотілося б подивитися, відчути це все. Враження хочемо дізнатися цього фільму, бо дуже болісно все це у нас. Всі родичі там і багато знайомих звідти. Хлопці, які переїхали звідти і в Миколаїв, і в Херсон, вважають, що це велика історія країни – пережити таку трагедію, як пережили багато хлопців, і просто хотілося разом з ними пережити ще раз тільки в фільмі. Іловайська 2014, батальйон «Донбас» – український повнометражний художній фільм режисера Івана Тимченко про бої під Іловайськом. Це, власне, реальні спогади реальних бійців батальйону «Донбас», які в 2014 році пройшли, пережили, власне, і «Зелений коридор», і бої за той же ж Іловайськ, за Попасну, за Лисичанськ. Дехто з них потрапив в полон, дехто проривався з боями через 3 кола оточення фактично регулярних військ Російської Федерації. Це різні історії. І от, власне, ці спогади лягли в основу фільму. У фільмі грали як професійні актори, так і бійці батальйону «Донбас», які були учасниками подій 2014 року. Тобто Тарас Костанчук у фільмі зіграв сам себе. Всі бойові сцени відтворювали, власне, бійці. Але ми запросили професіональних акторів, щоб фільм був цікавішим. І в них як були реальні прототипи, а в деякі поєднали в собі кількох людей, бо ну це скоріш символи. Бо ну нас вже не буде, фільм залишиться як пам'ять, як подяка всім, хто захищає нашу країну. Ігор Гевко є учасником бойових дій на сході України. Доброволець, брав участь у операціях по звільненню Лисичанська, Зайцевого тощо. Був і в Іловайську. У фільмі грав в епізодах, пов'язаних із військовими операціями. Я не вів якоїсь особистої там сценічної ролі. От, і я не можу про це казати. Я виступав ще консультантом для ведучих акторів, які вели якісь сценічні ролі в фільмі, а саме з питань реального учасника подій, військового, з питань духу добровольців, там, правильного поводження зі зброєю, з питань виживання, ну і так далі. Актриса театру та кіно Анастасія Ренарт у фільмі зіграла одну з головних жіночих ролей. Я виконала в цьому фільмі роль Світлани. Це місцева жителька Іловайська. Дівчина, яка опинилася в обставинах війни, цивільна, яка змушена виживати і викручуватись. У неї хворий батько, він інвалід, і тому вона не може ні його кинути і змушена бути там. І от, власне, через неї ми можемо побачити, як взагалі цивільним людям, на жаль, приходилось виживати. Як війна змінювала людей. Переважно фільм знімали в Києві. Декілька епізодів з фільму знімали в інших містах України, говорить Іван Тимченко. Бердянськ, Кіровоградська область, Чернігівська. Ну, тобто, от в мене в пам'яті лишилося, що ми весь час кудись їдемо. Ми в зону бойових дій туди не їздили, але все одно, навіть коли приїхали в Щорс, наприклад, хлопці були в камуфляжі, вже зі зброєю, коли почався знімальний процес, місто подумало, що почалася війна, закривалися магазини, люди бігли додому. Військову техніку для зйомок надав полк «Азов». Важку артилерію, танки, гармати, міномети ми, власне, змогли зняти сцени «Зеленого коридору» за допомогою, власне, полку «Азов». Бюджет фільму – близько 33 мільйонів гривень. Гроші збирали самі бійці батальйону. Тарас Костанчук, він як такий двигун цього фільму, знаю, що дав багато своїх власних грошей. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, фільм вийшов в український широкий прокат 29 серпня 2019 року. Фільм покажуть у всіх містах України обласного значення. Також планують показ фільму в Польщі та Чехії. На Миколаївщині завершилися збори бійців територіальної оборони. Керівники 191-го окремого батальйону привітали військовослужбовців та підсумували навчання.
Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад 191-го окремого батальйону територіальної оборони з завершенням навчальних зборів. Слава! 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 Для 30-річного Артема Фадієва це другі збори. Вперше брав участь у навчаннях у 2015 році. Говорить, рівень підготовки покращився. Медики наші розповідали багато нового за ці 4 роки. Дещо змінилось. От я обновив свої знання з медицини. Нове було ще зі зв'язком. На тих зборах нам мало про це розповідали, на цих вже більше і більш поглиблено це все було. 43-річний Валерій Братушкін протягом 10 днів відповідав за продовольчий підрозділ. Чоловік каже, це не менш важливо, ніж відпрацювання бойових навичок. Мабуть, все ж таки бойову завдачу, яку розповідав вам і командир батальйону, і офіцери на нагородженні, я, мабуть, не виконував. А виконав іншу задачу, яка, на мій погляд, не є найменш важливою, а, мабуть, дуже важливою. Було складно. Ми забезпечили харчування особового складу цього батальйону. Особовий склад підрозділу мого вірного був зібраний з різних військових комісаріатів. Хлопці були підібрані добрі, колектив ми якось спрацювались. Було складно, але завдяки їх старанням, моїй наполегливості, ми задачу справились, я вважаю, добре. Командир 191-го окремого батальйону територіальної оборони Дмитро Михайличенко говорить, бійці з поставленими задачами впоралися. Поставлені завдання командування були виконані на 100%. Всі, хто не служив, прийняли військову присягу, пройшли бойове злагодження, всі відстрілялися, за всіми була закріплена штатна зброя, в принципі, і все. Після нагородження бійці повернулися до казарми, аби здати однострій та зустрітися з рідними. Тепер резервісти можуть повертатися додому. Нагадаємо, збори розпочалися 28 серпня і тривали до 6 вересня. Протягом цього часу бійці відвідували заняття з медицини, тактичної, інженерно-саперної та вогневої підготовки. 4 вересня бійці відпрацювали оборону стратегічно важливих об'єктів, зокрема на залізничному вокзалі та Інгульському мості. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території Миколаївської обласної клінічної лікарні Миколаївської міської ради рятувальники провели навчання. Відпрацьовували дії пожежно-рятувальних підрозділів під час пожежі. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в палаті номер 1 на 2-му поверсі гастрологічного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення в коридорах з 1-го по 3-й поверх. У нас обласна лікарня Київська 1, 2-й етаж, 1-й палаті. Пожар. Треба горить телевізор і кровать. З лікарні евакуюють людей через вікно. Обговорення тактичних завдань триває в умовному штабі. Від ДСНС до навчань залучали 6 автомобілів та 21 рятувальника. Увага всім, я начальник штабу. Ліквідація умовної пожежі, збір ПТВ. Як чудий прийом. Ніна Булах, новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.